Для того, щоб потрібно було сюди зайти, мені потрібно було платити до 1000 гривень, щоб люди відтворили ці двері і зайти. Тобто мені дали не ключі від квартири, мені дали квартиру, яка була завалена. Це не жахливий сон, а сучасний Дніпропетровськ. В ньому ледь не щодня чиновники принижують гідність інвалідів. Серед них і 28-річний Олександр Карасьов. Трохи заспокоївшись, хлопець згадує перше знайомство із своєю квартирою, що отримав від держави. Попри вроджену ваду зору, нерозвинену кінцівку руки, слабкі ноги, хлопець 10 років боровся із бюрократичною машиною. Домогтися гарантованого законом власного помешкання вдалося лише через суд. Скажу, що суд мені вдався дуже важко. На цей суд з двох засідань не явилися представники міської ради. Суд визнав неправомірною бездіяльність міської ради міста Дніпропетровська, на що було запропоновано, щоб мені виділили благоустроєне житлове приміщення для постійного проживання. За цей час юнак встиг пройти справжню школу виживання. Мешкав у гуртожитках, коли звідти виганяли, ночував просто неба або на вокзалах. Усупереч поневірянням багатьох людей, незламний хлопчина, закінчив училище, технікум, здобув ступінь магістра в одному з вишів міста, влаштувався на роботу, де і понині власним розумом заробляє на життя. Мене зима навіть на вулицю викинули просто. Закрили двері, сказали, не впускати. І все, нікому. І не дивиться там, приїхав, не дивиться, мене хотіли в міліцію забрати, на мене повісять якісь, ну, сконувати. Але тоді сирота, інвалід дитинства і не підозрював, яке чиновницьке свавілля, байдужість та брехня йому доведеться побачити та почути. На хлопця чекала серія масштабних грошових витрат. Гидло було. Тут не те, що неможливо було жити, тут взагалі знаходитися взагалі неможливо було. І морально, і духовно, і взагалі як людина. Інакше описати ситуацію – брак не слів. Не допомога, а справжнє знущання. Квартира із 50-тисячним боргом, без комунікації та світла. Жодного натяку на присутність газу та гарячої води. І для того, щоб включити світло, я вимушений був об'їхати, доказати, що борги, які були накопичені не мною, щоб мені дали сюди світло, підключили. Ну, я дякую компанії, яка реально мені допомогла в цьому, і людям не байдуже. І дивіться, от я реально сплатив 450 гривень зі своєї пенсії, щоб в мене був світ. Відсутня батарея, яка реально необхідна для підігріву. На сьогоднішній день, вже майже місяць, у мене відключен газ. Оце бачите, от наглухо. Дніпропетровські керманичі не спромоглись прокоментувати ситуацію на камеру. Лише запевнили, у квартирі Олександра Карасьова жити можна. Навіть без світла та води. Юристи переконані, капітальний ремонт повинна відшкодувати держава. Місцевий орган влади, який виділив це житло, щоб вони провели ремонт за рахунок власних коштів місцевого бюджету. Ну і через суд пробувати зобов'язати, там, чинити певні дії. Шанси виграти суд, в принципі, є, тому що якщо буде проведено відповідне там дослідження чи експертизи і буде встановлено, що це житло дійсно не відповідає, то із державного бюджету чи місцевого бюджету повинні бути передбачені кошти на ремонт такого житла. Терпінню Олександра варто позаздрити, але чекати, доки хтось із чиновників ворухне пальцем, немає часу. Осінь добігає кінця, тож інвалід вимушений обживатися власним коштом, занурюючись у багатотисячні борги, з яких невідомо коли вилізе. Оце в мене трішечки ми почали щось робити. Видите, от це заштукатурене, от це діра, це вже штукатурене. Тут була діра, сквозна була. І це нормально, абсолютно нормально. Окна поміняли, тому що холодно, тому що зима. Олександр обіцяє, боротьбу із байдужістю та чиновницьким свавіллям не припинятиме. Люди думають, та ну і хай з ним. Якось буде, я кажу там знайомим, таким же самим братим, як я, інвалідом, сирітом. Кажу, чого ви зі мною не ходили, не ходите? Чому ви сидите? Та нам колись дадуть.
Я кажу, ніхто нічого не дасть, поки ти сам про себе не скажеш. Ірина Михайленко, Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.